Тобто, щоб говорити про фундаментальні конституційні зміни, потрібно отримати як мінімум запит. Коли про це говорять політики, то чесно з їхнього боку буде показати свою візію. Президентська, прем'єрська, там, будь-яка. Але прийдіть з цією програмою і виграйте вибори. Тоді це логічно, тоді ви отримали мандат. Якщо ми виходимо на, ну, так би мовити, на певні підсумки, наступний президент буде президентом війни, не миру. Конституції змінюються лише в мирний час. Під час війни змінювати неправильно і неможливо. І не потрібно. Президент війни мусить конституціоналізувати війну в таких напрямках, які би потім могли підхопитися мирним рухом. А це означає запропонувати ініціативи, які би були вживані вже тоді. І дебюрократизація, справедливість, ну, всі означені от тобою тут речі, вони вже можуть бути озвучені президентом війни. Мережевість, да. Да. Тобто, незалежно від того, що президент буде президентом війни, він вже може започатковувати тренди і тенденції, які будуть підхоплені після війни. І оце є важливою характеристикою цього моменту. Амінь. Амінь. Чи подужає президент? Ну, будемо бачити. Тому, як би не важко було зараз на фронті, воюючи, вигризаючи кожен метр рідної землі, завжди треба пам'ятати, для чого ми це робимо. Тобто, задля чого от ми платимо таку велику ціну. Завжди треба думати, мріяти і обговорювати майбутнє. Бо без цього, ну, просто вижив. Це демотивує і фактично знижує ціну нашої перемоги.